Олександр Касапчук живе на 8-му поверсі цього будинку. Скаржиться, що горілий запах відчутно зранку та ввечері, коли обігрівають монастир. Чоловік розповідає, що така проблема триває вже третій рік. Незрозуміло, чим вони палять, тому що дим може бути білий, чорний, сірий, запах. Це все вітер розганяє цей дим на навколишні будинки. Дуже відчувають цей запах жильці третього, четвертого, п'ятого, ну і далі поверхів. Особливо взяти, якщо взяти наш будинок 46-й, він такою буквою Г, кутовий. І весь цей дим, як наганяє на цей, він тут стоїть. І відкриваються вікна вечором, відчувається запах, такий, як очі, печуть очі від цього диму. Сьогодні ранку моя 10-річна дитина, син мій, прокинувся і спитав: «Тато, що це за запах, яким згорілим пахне?» І це тільки те, що я відкрив на якихось декілька секунд балкон. Розповідає також і про викиди із труб монастиря мешканка будинку Людмила Безусова-Попович. Жінка каже, що неодноразово ходила скаржитися до храму. Ну, ми ж чуємо, коли палять дрова, а коли палять оці от відходи, тому що сморід, запах плавленого пластику, цього, я не знаю, якоїсь смоли, ну реально душить. Ви розумієте, що по тому, крім кашлю, очі, повіки, очі печуть, і ти потім цілий день ходиш, кліпаєш, ну, бо цілу ніч отак от спиш. Дим настільки буває, не знаю, залежить від атмосферного тиску, напевно, якогось напрямку вітру, тому що це не щодня. Деколи прокидаєшся серед ночі, тому що чуєш дим, ясна річ, думаєш, що гориш, правда? Тепер уже знаєш, що це церква. Настоятель монастиря святого Йосифа Андрій Цікало розповів, що особисто до нього ніхто не звертався із цим питанням. Храм обігрівають деревиною та брикетами. За його словами, неприємний запах у цьому районі не через монастир. Чогось протизаконного ми не робимо. Навпаки, в якому сенсі ми намагаємося і допомагаємо державі, економлячи на газі, а спалюючи дерево, яке є до нас, приїжджає з вирубки лісів, легальних, офіційних, з документами, зі всім. Тут ми не одні палимо, і це вони трошки не зауважують, бо ми є найближче, ми просто знаємо всю ситуацію. Недалеко від нас, не можу до кінця бути впевненим, але виглядає, що палять маслом машинним, відходами, переробкою, раз. Друге, так само з залізниці також доноситься запах їхній. І то накладається кілька таїх. Та й така ситуація. Начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Віталій Фіглевський каже, аби визначити, чи шкідливі викиди із котлів монастиря, мешканцям цього будинку потрібно написати скаргу до Держпродспоживслужби. Ми звертаємося в вищестоячий орган. В даному випадку це є до Міністерства охорони здоров'я з метою отримання дозволу на проведення позапланової перевірки даного об'єкту. І при отриманні відповідного погодження проводиться захід державного нагляду і контролю. Тобто це є інспекторська перевірка з повторним проведенням лабораторних досліджень і з вивченням всіх дозвільних документів, які є на об'єкті. Якщо є якісь невідповідності, то відповідно направляється припис по їх усуненню. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.